Пане Володимире, нещодавно з'явилося у мережі відео, де бійці Збройних сил України підняли прапор на Курдюмівській дамбі на Бахмутському напрямку. Це відео опублікували на каналі 28-ї РМБР імені лицарів зимового походу. Яка нині взагалі ситуація на флангах на півдні Бахмутського напрямку? Наскільки темпи просування з кожним днем пришвидшуються? Ми вітаємо успіхи наших побратимів 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Нам ця ділянка досить добре відома, як 4-й бригаді Національної гвардії батальйону «Свобода», адже саме взимку, саме осінню і взимку, аж до там кінця зими, підрозділи 4-ї бригади Національної гвардії виконували задачі і дуже добре знають цю місцину, і на цих, скажімо так, на цих ділянках в тому числі виконували задачі і дуже активно знищували ворогів, дуже активно діяли на цих ділянках. Тому ми дуже сильно вітаємо, адже багато-багато місяців наші герої, наші хлопці в безпосередній близькості до і цієї дамби, в тому числі, проводили бої, вели бої, відбували ворожі атаки, ворожі штурми, ворожі спроби просування, в тому числі і на Курдюмівській дамбі. Більше того, навіть у мене на фейсбук-сторінці можна побачити низку відео, де великі там скупчення піхоти знищуються влучними пострілами артилерії 4-ї бригади Національної гвардії і підрозділами мінометки батальйону «Свобода». Пане Володимире, ми обов'язково закликаємо наших глядачів переходити і на вашу сторінку Facebook, переглядати відео, адже, певно, що зараз з'являються якісь відеознімки, фото із операції наших Збройних сил України, які можна наразі публікувати, історії, тому, будь ласка, переходьте. Пане Володимире, ще два запитання стосовно того, що, виходячи з офіційних повідомлень, окупанти, використовуючи на Бахмутському напрямку ті лінії укріплення, які наші війська вимушені були покинути раніше. Як це впливає також на наші просування, на наші штурми, адже дійсно ці укріплення, вони є, і певно, що до цих укріплень ще додатково окупанти добудовують якісь свої фортифікаційні споруди, ну і відповідно риють окопи і будують бліндажі. На жаль, дійсно треба відзначити, що окупанти дуже ретельно ставляться до укріплень, до того, як вони окапуються. Вони досить швидко окапуються, досить сильно, досить глибоко окапуються, риють нори і ходи, і бліндажі. Це швидко роблять, застосовують зміни копачей в нічний час, коли їх набагато гірше помітити. На жаль, окупанти в цьому мають сильну сторону, але, знову ж таки, не все вирішують. Тобто, да, це там одну з великих ролей грає, наскільки противник укріплюється, але це не є там настільки вирішальна роль, тому що все ж таки нам вдається, силам оборони вдається вибивати окупантів. Повторюсь, ми вітаємо успіхи наших побратимів зі Збройних сил України, Національної гвардії, там, де вдається вибивати противника і звільняти колись втрачені наші позиції, або, в принципі, звільняти територію України. І фортифікаційні споруди окупанта – це є певною проблемою, але нам вдається певним чином долати завдяки вдалим діям вогневої підготовки, артилерійської підготовки. Дякуємо партнерам за те, що надають бронетехніку там, де вдається її використовувати. І комбінація цих всіх дій, злагоджених дій всіх підрозділів Сил оборони, від солдата, від героя штурмовика, закінчуючи підрозділами управління і підрозділами артилерії, все це робить можливим те, що Сили оборони просуваються і дають той успіх, який ми можемо бачити. Пане Володимире, хотілося б поговорити детальніше, хто ж протистоїть саме в Бахмуті, на напрямках довкола Бахмута, згадана нами і Курдюмівка, і Кліщіївка. Отже, за словами пана Сергія Череватого, нагадаю, це речник Східного угруповання військ Збройних сил України, він зазначив, що десантні війська російських окупантів зараз якраз таки призначені, ну, до речі, не зараз, а загалом призначені так, для штурмових операцій, вони якраз в обороні на Бахмутському напрямку.
Ну, якщо, власне, говорити саме про призначення десантно-штурмових військ будь-якої країни, так, то тут не тільки про оборону йдеться, передусім їхнє завдання, так, це наступ і, власне, бути одними з перших, а не стояти тільки в обороні. Це свідчить про що? Що досить таки непроста ситуація у ворога саме на цих напрямках і доводиться навіть кидати повітряно-десантні частини для того, аби втримати український наступ. Ну і наскільки зараз сильним є ворог саме на напрямку Бахмутському? Будь ласка. Ну, мені зараз доволі складно казати точно, хто стоїть на напрямку саме Курдюмовка, Кліщівка і так далі, і Бахмут. Адже наші підрозділи, підрозділи бригади, підрозділи батальйону знаходяться трошечки північніше. І, повторюсь, ми не перевіряємо там посвідчення, ми не перевіряємо там якісь шеврони. Ну, власне, бачимо підрозділи виключно там в приціл, бачимо квадрокоптер, бачимо приціл камери, квадрокоптера тощо, і нанесемо вогневе ураження. І ми чітко бачимо, що це ворог, бачимо ворожу техніку, бачимо ворожу піхоту, як вони, ворожі сили, ворожу артилерію. Це вдаємо по ним удару, і це є ворог, це основне. Тобто доволі складно казати. Підрозділи більше... А за характером, я маю на увазі, а хоча б за характером ведення бойових дій, або там яким чином тримають оборону, можна там приблизно сказати, хто це, або порівняти, що там раніше дещо сильніші підрозділи були. Ну ось я днями слухав велике інтерв'ю Кирила Вереса, це майор Збройних сил України, герой України, власне. Він наголошував, що ті ж такі вагнерівці, вони набагато сильніші були в боях і потужніші за тих самих, ну, ми не беремо навіть до уваги там мобілізованих, а навіть за деякі частини, навіть елітні частини регулярних військ Збройних сил Російської Федерації. Насправді їхнє життя майже ні, ну, якщо говорити про цих найманців, зеків, злочинців, їх просто відправляли як гармата м'ясо на утилізацію. Безкінечних цих піхотних штурмів, без підтримки бронетехніки, без підтримки великої кількості артилерії, великої кількості боєприпасів. І їх просто фактичні штурми. І незважаючи на те, що по ним наносили вогневе ураження, вони були змушені перти вперед. Да, дійсно, вони несли величезні втрати. Якщо говорити про осінь, якщо говорити про зиму, про початок весни, про цих найманців. І в цих боях вони... понесли величезні втрати і стучилися, те, що можна відверто казати. То зараз на багатьох ділянках, і, зокрема, от, відповідаючи на ваше запитання, те, що ми помітили ще там 1 січня, коли противнику не вдалося взяти Бахмут, вони провели певну ротацію, і в тому числі в саму Курдюмовку 1 січня зайшли підрозділи десантури. Це було помітно по тому, наскільки вони почали діяти відносно великими групами, пересуватися, певно, їхню недосвідченість, тому що вони почали працювати певними, те, як вчить устав, те, як вчили на полігонах, там, не знаю, марширувати тощо. Це було помітно по техніці, вони почали застосовувати бронетехніку притаманну десантури. То зараз те, що от ми бачимо на тій ділянці, де стоїть, знову ж таки, наші бійці, наша бригада, наші герої, то складно казати, це там відрізнити. Це загальновійськові з'єднання використовують, на жаль, і танки в великих кількостях, і БМП, і броньовані машини, і, на жаль, і авіацію використовують, і артилерію. Да, дійсно, більш таку стару артилерію, але з великої кількості боєприпасів здають постійно турбуючий, ну, доволі такий активний, сильний вогонь по позиціям наших героїв, по позиції хлопців, які тримають оборону. І це дуже сильно, скажімо так, причиняє великі-великі руйнації, як по мирним селам, як по мирним містам, так і по лісам, полям тощо. Я не хочу там зупинятися конкретно, куди наноситься ураження, але це дошкуляє дуже сильно, і це відрізняє, що це стоїть загальновійськове з'єднання, тобто не група там якихось кучки найманців, зеків, яких посилають на обой пробувати просуватися.
Дійсно, можна відзначити певну сильну сторону, повторюсь, є штурмових загонів, які не жалкують своє життя і просто, незважаючи на те, що по ним ведеться вогонь, намагаються просуватися, намагаються штурмувати, їх знищують, повторюсь, зокрема, декілька відбитих штурмів, які відбила наша бригада завдяки злагодженим діям всіх підрозділів, наносила там величезну кількість вогневого ураження, декілька штурмів і танкових, і піхотних були відбиті силами бригади, силами, в тому числі, наших побратимів зі Збройних сил України. І доволі складно відрізняти тактику і чимось відрізняти. Дійсно, я бачив цей коментар згаданого вам пана майора, але я не можу сказати, що вагнерівці, найманці – це прям якісь Рембо. Ні, вони просто мають навіть не те, щоб мотивацію, а страх розстрілу, якщо вони не будуть йти вперед на українські кулемети, на українську артилерію, то їх в тилу просто розстріляють. І за рахунок цієї великої кількості м'яса, за рахунок тої великої кількості штурмових загонів, малих груп, вони навіть певним часом застосовували на найбільш гарячих ділянках штурмові конвеєри. Тобто мала група пішла, атакує, як тільки хтось там з ворогів був поранений або знищений, вони тут же посилали наступну одиницю або наступну групу. І намагалися отакі робити безперервний штурм, у них це слабо виходило, але все ж таки спроби були. В тому і є, напевно, певна така сторона, відмінна тактика цих найманців, зеків, злочинців. Пане Володимире, в травні командувач Сухопутними військами Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський чітко сказав, пояснив, що для сил оборони є мета – це оточити Бахмут і знищити російське групування в самому місті. Як, на вашу думку, зараз можна оцінити ситуацію в загальному? Наскільки ми близько до цього оточення, чи навпаки далеко? Ви сказали, що ви зараз перебуваєте на північному напрямку, на північ від міста Бахмут. Ми розуміємо, що це Берхівка, Ягідне. До речі, от, дивлячись на карту, там є певні просування в районі цих населених пунктів. Як ви можете оцінити в загальному цю ситуацію щодо оточення або ж напівоточення? Я не хотів би уточнювати трошечки значно північніше, я не хотів би уточнювати точне місце, де виконуємо задачі для зміркувань безпеки. Відповідаючи на питання, наскільки близько до оточення, скажімо так, сили оборони вживають всіх необхідних дій, і це є дуже важкі бої, повторюсь, дуже важкі бої, дуже важкі зусилля, дуже, скажімо так, дуже складно, але в цих боях, повторюсь, і наші побратими, і наша бригада, і підрозділи роблять, повторюсь, все можливе для того, щоб виконувати свої задачі, відкинути ворога і звільнити всі втрачені території. Кожен на своєму місці робить все можливе, повторюсь. Пане Володимир, дякуємо вам за те, що ви захищаєте нашу країну, дякуємо вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися і розповісти про те, що відбувається нині поблизу міста Бахмут і в самому місті. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», лейтенант Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.